словом, і ділом. Фракція Радикальної партії не підтримує законопроект, який забирає можливість в українців лікуватись. Ви хочете, щоб в результаті ваших реформ помирали мільйони. Хай у вас рука відсохне, коли ви за це голосуєте. Підтримуємо медичну реформу, колеги. Голосуємо. І словом, і ділом. Це справді неоголошена війна проти українських пенсіонерів. До 25 років підняти страховий стаж, який дає право на отримання пенсії. Одномоментно, в одну ніч з 31 грудня на 1 січня 2018 року мільйони людей втратять право виходу на пенсію. Від імені фракції ми знімаємо всі 1432 поправки для того, щоб спростити, скоротити процедуру розгляду. Підтримуємо підвищення пенсій. Голосуємо, колеги. І словом, і ділом.